Путін підписав зловісний маніфест. Чого чекати від Росії далі? Ядерного удару? У Російській Федерації завмерли в очікуванні реакції Кремля на перші удари Атакамс. Рішення Джозефа Байдена про дозвіл застосування далекобійних ракет Атакамс оголює цілу мережу російських стратегічних складів для українських ударів. Це дуже серйозна проблема для Росії в плані логістики. Путін, звісно, не може припустити, що дії його армії будуть сильно ускладнені цими далекобійними ударами. Він не може дозволити собі, щоб усе населення почало на собі відчувати наслідки так званої СВО – спеціальної воєнної операції. І тому він, звісно, відчайдушно чинить опір самій можливості України завдавати ось ці далекобійні удари. Проте, що, до речі, може з'явитися така можливість, пам'ятаєте, що влітку говорив, що Байден, можливо, з британським прем'єром разом дозволить завдавати подібного штибу удари, але тоді від Росії пішла дуже серйозна хвиля. Виступив особисто Путін, з'явився в телевізорі і сказав, що знаєте, гаразд, усе інше, але ось це вже зовсім червона лінія. Якщо справді розпочнуться удари західними балістичними ракетами по російській території, то ми будемо розцінювати як участь США у війні. Чому? Тому що, мовляв, українці не вміють самі запускати ракети. Тільки американці їх запускають, тому ми думатимемо, що це США запускають по нас свої балістичні ракети і відповідним чином відповідатимемо. Мається на увазі природньо. Чим же ще відповідати, як не ядерною зброєю? Тому що більше загалом відповідати їм нічим. Ну і тоді ж, так би мовити, паралельно з виступом Путіним підготували зміни до ядерної доктрини Російської Федерації. І в цій новій доктрині написали, що підставою для нанесення Росії ядерного удару буде нанесення кимось удару, який складатиметься з багатьох ракет і дронів неядерних. Тобто, сказали, що якщо нас атакує дуже багато дронів або дуже багато ракет, які неядерні, то ми це однак розцінюватимемо як підставу для ядерного удару у відповідь. Також там написали, що напад неядерної країни, ну, природньо мається на увазі Україна, у союзництві з ядерною, знову ж таки, мається на увазі Великобританія, Франція і Сполучені Штати, дорівнюватиме нападу з боку ядерної держави. Мається на увазі Великобританія, Франція та США. І що допомога Україні з боку будь-якої з країн НАТО, це допомога з боку усього НАТО відповідно. Якщо вже зовсім стисло написало, то якщо хоч хтось допоможе Україні бити далекобійними ракетами по території РФ, то це означатиме удари Росії, можливо, ядерні удари по країнам НАТО і по Україні заодно теж. Логіка така. З російського боку. Ми вас б'ємо ракетами. Нам можна. Але якщо і ви нас ударите ракетами, то ми це розцінимо як ескалацію і можемо відповісти вам ядерною зброєю. І не тільки вам, а тим, хто вам допомагає. Тоді Путін цю саму доктрину не підписав. Саму доктрину змінили. Тексти її поміняли, залишили в секреті про всяк пожежний випадок, але підписання залишили, як то кажуть, на Новий рік. Тобто, на той день, коли США все-таки дозволять Україні застосувати Атакамс. І ось, цей день настав. Путін підписав свій цей самий зловісний маніфест. І тут виступив депутат Андрій Гурульов. Він сказав, що Росії необхідно завдати демонстративного ядерного удару по Сполучених Штатах у відповідь на дозвіл України бити своїми далекобійними ракетами Атакамс у глиб російської території. «Я вас запевняю, зворотнього удару не буде», – каже Гурульов. «Тому що ядерний арсенал, який є у Росії, на 100% стримує що Байдена, що Трампа від застосування ядерної зброї». Після цього, за словами всього того ж депутата, ні в кого не виникне бажання бити по Росії ракетами Атакамс або Storm Shadow. Однак, якщо Вашингтон піде на подальшу ескалацію, то від Америки, по суті, нічого не залишиться.
Америці завдадуть 95% тотальної шкоди. Не буде ні Байдена, ні Трампа, підкреслив депутат Гурульов. До речі, він іще запропонував завдати удари ядерною зброєю по Великій Британії та Франції. Каже, це теж буде варіант стримування. Чому Грульова, який поводиться як психопат, випускають у російський телевізор? Тому що він говорить те, про що Путін мріє. Путін як бюрократ вірить у папери і у силу паперів. Він, наприклад, сподівається, що ця доктрина зупинить США і Україну. Але ні. Буквально вчора вночі дві ракети «Атакамс» ударили по стратегічному 67-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Збройних сил Росії у Брянській області. Там зберігали снаряди для «Градів», бомби, ракети, ракети ППО, танкові снаряди, артилерійські снаряди, СКНДР і багато чого ще. Усе це злетіло в повітря. Є вже відео, є фото. Міністерство оборони Росії вже підтвердило, що удар справді було завдано американськими балістичними ракетами і, зауважу, не по Курській області. Хоча кажуть, що тільки по Курській бити дозволили. Ми бачимо, що не тільки по Курській, здається, можна. По Брянській області було завдано удару американськими балістичними ракетами. Українські військові використовували російську військову доктрину, помпезно представлену вчора Володимиром Путіним за прямим на призначенні, як туалетний папір. Усі завивання російських дипломатів, військових експертів, політиків про те, що зараз буде ядерний удар у відповідь, ні на кого жодного враження не справили. Однак на доктрину наплювали. Навіть на особистий вихід Володимира Путіна, який пригрозив, мовляв, ми американцям покажемо, усім уже начхати. Ніхто на це не звертає уваги. Тут треба сказати, що доктрина – це не Конституція. Це навіть не закон обов'язкової дії, це всього лиш указ президента. І в цьому указі Володимир Путін говорить світові, що може подумати або не подумати, розглянути або не розглянути можливість застосування ядерної зброї. Він каже всім іншим країнам, тут я насуплюся, а тут я усміхнуся. Жодного реального впливу на рішення Путіна ця доктрина мати не може за визначенням. Він може цю доктрину змінити. Для того, щоб застосувати ядерну зброю, жодна доктрина йому не потрібна. Він у будь-який момент може ухвалити рішення про те, що треба застосувати. Чекати, щоб сталося щось із того, що написано в ядерній доктрині, не потрібно для застосування ядерної зброї. Тому що багато хто думає, якщо там щось написано, і це трапляється, то тоді Путін застосує. Ні. Насправді там немає такої залежності. Ядерну доктрину він пише як інструмент для залякування та тиску на інші країни. Більше жодного функціоналу у нього немає. Він віддає наказ на застосування ядерної зброї, коли схоче. Це важливо підкреслити. Коли схоче. Але водночас для Путіна особисто важлива бумажечка, як для бюрократа. Він хоче показати, що в нього це не просто так, що у нього є печатка, підписи, спеціальний документ, і він діє відповідно до цього документа. На мій погляд, зараз найцікавіше – це реакція Путіна на те, коли він побачить, що його цим красивим документом, який він збирався прикриватися від атакам, просто підтерли. Що він після цього буде робити? Він ударить крилатими ракетами по Україні. В Україні це вже бачили. Як казав Леонід Данілович, це вже було. Крилатих ракет ніхто особливо не боїться. Ядерною зброєю вдарить по Україні. Але це перемоги не дасть, а з Індією і Китаєм Путін посвариться назавжди. Санкції ведуть такі, що російська економіка ляже протягом 2 тижнів, а не 2 місяців. Удари по Польщі? Теж нічого доброго Путін цим не доб'ється. Перемоги він точно не доб'ється. А свою економіку і, скоріше, самого себе прикінчить точно. Путіну довго можна було блефувати цією ядерною зброєю. Його реально довго слухали. Але він доблефувався до того, коли йому довелося самому вийти і погрожувати застосуванням ядерної зброї. Його навіть не послухали. Усі сказали, що зроблять те, від чого він застерігав. Мовляв, ну давай, тепер твій вихід.
чи будеш ти що-небудь робити? А Путіну потрібно щось робити. Що саме робити, насправді ми не знаємо. Але навіть Z-канали вже завмерли і чекають. Ну, давай, ти мужик, чи чмошник якийсь, роби вже щось. Уже всі пишуть, що як ударимо, так ударимо. От зараз вже почнеться. Попов, це той, що чоловік Оленьки Скабєєвої, написав, що, мовляв, Рубікон пройдено. Зараз ого-го, що почнеться. Не знаю, подивимось. Промовчати для Путіна вже не можна. Якщо він стоятиме і обтікатиме, то база його підтримки просто не зрозуміє. Подивимося, що він буде робити. Чесно кажучи, мені самому це дуже цікаво. Ну от, наприклад, ви пам'ятаєте, що було сьогодні в день? Все, на Київ летить 1,5-тонна бомба. Угу, прилетіла. А ще он, Толік Шарій. Після 14:30 я буду молитися за вас. І що? Нічого, ми досі всі живі. Друзі, ну а я нагадуюся, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану, на ваш розсуд. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити просто зараз.